Це проєкт «Відновлення міст». Сьогодні наша команда розповість вам про місто Охтирку, що на межі Полтавщини та Слобожанщини. Про те, як його жителі роблять усе можливе, аби швидше відновити рідний населений пункт, долаючи так наслідки російської агресії. Як відбудовується Охтирка, що приблизно за 50 кілометрів до кордону з РФ, розпитаємо в мера Павла Кузьменка. Багато громад на сьогодні вважають, що до них ніколи це не дійде. Точно так само Охтирська громада вважала це до 24 лютого 2022 року, що війна десь там буде, в Луганську і в Донецьку. І ми туди приїздили, привозили гуманітарну допомогу, вважали, яку ми важливу робимо роботу. Ми не міняли свідомість, ми не міняли підхід. У місцевої мешканки Тетяни Міхель довідаємось, як працює державна програма «Є відновлення», котрою вона вже встигла скористатись і відновила своє житло. Наші люди мають таку преференцію, таку недовіри якоїсь. Багато хто каже, я не буду подавати, бо це копійки, це дуже довго робиться, це бюрократія, там все куплено. Ще в травні місяці, коли почалось «Є відновлення», я сама по телефону подала. Сама перша подала вночі і дуже швидко. «Є відновлення» дуже-дуже швидко. Дізнаємось про темпи відновлення Народного дому, в якому колись працював уродженець Охтирки, письменник Іван Багряний. Одні з найвеличніших його творів саме народжувалися в будинку культури. Така величезна його праця, як «Тигролови». Так. Зараз всі діти в шкільній програмі його вивчають, і саме «Тигролови» були написані в місті Охтирка і в цьому будинку культури. Поспілкуємось із громадським активістом Павлом Ігнатченком про його плани зробити Охтирку містом привабливим для молоді. Саме важливо для нас зараз не стати такою, знаєте, забутою окраїною, десь там майже на межі з Мордором. Саме складне не відновлювати потім місто, в якому є життя, а саме складне вдихнути життя в місто, яке пусте. Мене звати Марко Савицький. Я архітектор та громадський діяч. Разом з Ukrainer ми будемо досліджувати відбудову українських міст під час війни, їхню ідентичність та розвиток. Я стану вашим провідником в проєкті «Відновлення міст». Ми спробуємо зрозуміти, як буде відбудовуватись наша країна, розкажемо про натхненні проєкти, успішні кейси та небайдужі організації, які вже сьогодні повертають життя у постраждалі внаслідок війни міста. Сьогодні ми в місті Охтирка, що на Слобожанщині. Мальовниче містечко, в якому до повномасштабного вторгнення проживало трошки більше 47 тисяч мешканців. Саме тут, на розі вулиць Київської та Армійської, Збройні сили України з місцевою теробороною зупинили одну з двох колон росіян, які прорвалися до міста. Далі, в сторону Києва та Полтави, російський чобіт не просунувся. Росіян відігнали з міста. В напівоточенні оборона Охтирки тривала трошки більше місяця. Охтирка, на щастя, окупована не була, але сильно потерпала від ворожих ударів, адже містяни не дали військам РФ пройти крізь населений пункт. Озлоблені місцевим спротивом, росіяни відчайдушно мстилися. Гатили по місту реактивною артилерією. Ворожа авіація скидала бомби, які залишали по собі вирви діаметром у 30 та глибиною у 10 метрів. Від таких бомбардувань розгалужені містом панельні п'ятиповерхівки складаються як карткові будиночки. Загалом за перші місяці повномасштабного вторгнення росіяни знищили або пошкодили в Охтирці понад 700 будівель. 3 березня 2022 року росіяни зруйнували Охтирську ТЕЦ, а також будівлю залізничної станції. А вже в ніч з 7 на 8 березня внаслідок авіаудару було знищено будівлю Охтирської міської ради, на руїнах якої ми зараз перебуваємо. Усі ці споруди не підлягають відновленню. Про стан справ в місті, про темпи відновлення ми поговоримо з очільником міста Павлом Кузьменком. Доброго дня, мене звати Марко. Добре. Я архітектор і ведучий проєкту Ukrainer «Відновлення міст». Ми відвідуємо містечка невеликі, які були окуповані, потім деокуповані, які вже за тих 2 роки проходять різні етапи відновлення своїх інфраструктурних різних об'єктів, відновлення громад. І кожен раз ми, потрапляючи в різні регіони, ми стикаємося з різними викликами. Епізоди, які були там Бородянка, біля Києва, Київщина.
зовсім інший підхід до відновлення, тому що там є і певні кошти, там є фонди, там є достатньо мирне життя, і наративи відновлення там дуже чіткі. Ми тут вже зараз відновлюємо все, щоб люди вернулися. Зараз ми на Сумщині, зараз ми в Охтирці. Місто прифронтове, фактично, яке знаходиться там до 40 кілометрів чи 40 кілометрів до кордону, найближча точка. І місто, яке одним з перших прийняло оце повномасштабне вторгнення. Всі знають, що Охтирка постраждала дуже сильно, тому що тут були застосовані заборонені види озброєння. Місто зазнало величезних пошкоджень інфраструктури, людські жертви. Можливо, для початку розкажіть, як місто і ви, як голова, зустріли оце повномасштабне вторгнення. Доброго дня. Я Кузьменко Павло, міський голова міста Охтирки. І з першого дня повномасштабного вторгнення кожен день я був у місті. Багато хто, коли приїздить, каже, ми приїздимо у міста, які там деокуповані, таке інше. Ми не були окуповані. І, на жаль, на сьогоднішній день саме те, що ми тримали оборону, воно нівелюється. Ми одне з небагатьох міст на Сумщині, яке ворог не пройшов, і ми не були окуповані. Це відклало свій відтиск, свій відбиток на свідомості кожного мешканця, який залишався в місті. Ми не були заміновані, в нас не було катувань, ми не були зґвалтовані ні фізично, ні морально, ні психологічно. Так, наше місто було зруйноване. Зруйноване як помста за те, що ми не пропустили ворога через своє місто. І на одній із таких телепередач, в яких я брав участь ще у кінці 22-го, 23-го року, коли почали говорити, що от багато міст там давали відсіч і таке інше, і я запитав, а ви не можете сказати, чому місто Охтирка зруйноване, а всі інші міста ні? От ви розповідаєте, як ви вбивали там танки і все інше, у них не було зброї, що вони по вам не стріляли? Чи яким чином ви їх палили, а вони вас ні? І я отримав від ведучого таку відповідь: сила спротива рівна силі руйнування. Від російської окупації Охтирку врятувала 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр», підрозділи якої зайшли в місто в ніч перед повномасштабним вторгненням. Холодноярівця зупинило окупантів на околицях Охтирки. А тих російських військових, яким вдалося прорватися в місто, ліквідували бійці 91-го окремого Охтирського полку підтримки, а також тероборона. Активний спротив тривав більше місяця, але найскладнішими були перші 5 днів. Чорним днем для міста стало 3 березня, коли росіяни зруйнували Охтирську теплоелектроцентраль. Без світла, зв'язку і тепла, під безперервними обстрілами місто трималось. Усі робили те, що було потрібно. Мер переконаний, розпочати вдалий процес відновлення місту вдалося завдяки злагодженій роботі команди, яка невпинно пропонувала неординарні рішення. Найбільшою проблемою було систематизувати запити про потребу відбудови від громадян. Тому мерія розробила електронну платформу «ЕПКО», де містяни можуть зареєструватись і залишити свої звернення та запити щодо відновлення житла, пошкодженого внаслідок війни. Так місто могло їх значно швидше опрацювати та задовольнити. До того ж, електронна платформа сприяла появі іноземних донорів. А за кошти міського бюджету навіть вдалося відновити роботу одного з 5 котлів Охтирської ТЕЦ. І на цьому одному котлу ми пройшли опалювальний сезон. Казали найважчий, але ми не знаємо ще, чи найважчий він взагалі, бо історія покаже, 22-23 років. Охтирка один з перших громад, яка почала відновлення. І на сьогоднішній день у нас дуже багато чого відновлено. Але я Дуже прочитав, мало що, чого не відновлено. крім того, я прочитав, що коли ми там вивчали матеріали трошки, то що виявляється, Охтирка, вона одна з лідерів програми «Є відновлення». Так. І до «Є відновлення» в багатьох регіонах дуже специфічне відношення, тому що це програма, яка дуже довго запускалася, дуже важко запускалася, з проблемами великими. І коли
почала працювати, як виявилося, це було непередбачувано, напевно, але дуже багато громадян, які отримували компенсацію за зруйноване власне майно, вони брали кошти і їхали в інший взагалі регіон, що ще підсилювало демографічну кризу громад. В декількох громадах була велика проблема з паспортизацією нерухомості, з правом власності. Люди жили поколіннями в нерухомості, яка взагалі не була фіксована. Але от є відновлення в Охтирці. А є відновлення, вже про нього почали говорити на початку 23-го року. І Охтирка, як на сьогоднішній день, громада, яка найбільше зробила обстежень і видала цих сертифікатів на кошти або на придбання житла у Сумській області. Найбільше. І майже 50%, якщо брати в порівнянні, що це по всій Сумській області було видано. Люди повернулися у свої будинки, ми допомогли їм вставити двері, вікна, закрити периметри, дали тепло. А ремонти у квартирах і будинках потрібно все одно було робити. І першим викликом, який став по цьому є-відновленню, це те, що у переліку була така посада, як експерт. А їх 2 на Сумську область. Де взяти експерта, який би прийшов у кожен будинок і сказав, що так, шановні, це так зруйновано, це поточне, це середнє, це легке, це важке, оце вартість цього така, оце вартість. Це був перший виклик – експерти. Далі мінялися трохи там комісії, склад комісій, не вистачало людей, особливо в перші місяці, багато людей почало давати заявки, стояла умова, що протягом лише 1 місяця можна це все обстежувати і виставляти. Потім це знову ж таки змінювалося. Ми швидко під це все налаштовувалися. І спочатку ми були найгірші в Сумській області, бо в нас найбільше руйнувань, а потім в зв'язку з тим, що були деякі спрощення у самому механізмі видачі, і ми стали найкращими. Відновлення міста мало декілька джерел фінансування. Основою став місцевий бюджет, з якого у 2022 році було виділено понад 100 мільйонів гривень. Але найбільше відбудові сприяли благодійні фонди з усього світу. Завдяки таким діям вдалося повернути до Охтирки мешканців. На кінець 2022 року там уже знову проживало понад 42 тисячі людей. Хоча тоді, коли окупанти хотіли захопити місто, в ньому залишилося не більше 20 тисяч мешканців. Містяни повільно та все ж відновлюють своє місто. Хтось ремонтує свої оселі самотужки, комусь допомагають волонтери. Наступна наша героїня Тетяна Міхель скористалася державною програмою «Є-відновлення». Це грошова допомога на ремонт житла, пошкодженого внаслідок бойових дій. Максимальна сума відшкодування, яку можна отримати, становить 200 тисяч гривень. Сьогодні ми поговоримо, як працює ця державна програма, чи складно оформити документи та що за цю суму вдалося відновити. Ваша історія нас зацікавила тим, що нам подавали проекти люди, які отримали сертифікати. І ваша історія, вона про те, що ви на початок повномасштабного вторгнення були евакуйовані, потім повернулися. Як ви от зустріли це повномасштабне вторгнення і куди саме ви евакуйовані були? Куди ви виїхали? Застріли, почали, 24-го почало отут, в часі, зриватися. Зриви почали горіти усе. А куди? Ми в підвал, сусіди мене забрали, ось жила з сусідами в підвалі. Потім 3 березня, 15-28, по-моєму, одна бомба пролетіла на ТЕЦ, зірвало, і друга. Ті, що зруйнували повністю? Ті, що повністю зруйнували. Перед тим ще 2 були. Після перших днів повномасштабного вторгнення Тетяна евакуювалася спершу до Полтави, а звідти доля занесла жінку аж у німецький Дрезден. Це дуже цікава така алегорія. Ви потрапили в Дрезден, це місто, яке було під час Другої світової повністю вщент зруйноване. Тобто українці переїжджають в Дрезден, місто, яке було зруйноване, відбудувалося. Якийсь певний символізм, що все-таки вирішили вернутися. Чому ви вернулися? Багато хто ж не повернувся. То ж в нас саме краще вдома. Як можна бросити країну, як це все можна бросити? Ви що? Ви повернулися додому, була така тяга додому. Так, я проплакала. Рік і місяць, там я додому хочу. Повернувшись додому, Тетяна застала свій будинок понівеченим.
Були тріщини на стінах, пошкоджений дах. Від дощів усе всередині оселі було підтоплено. Коли от з'явилася програма «Є відновлення», дуже багато спочатку, коли вона з'явилася, нарікало людей на те, що вона дуже тяжко йде, дуже важко підготувати документи. Наскільки у вас цей процес зайняв часу, наскільки було комфортно отримати, наскільки вам зусиль це довелося докласти, щоб отримати по цій програмі сертифікат? І на що ви його використали? 1 травня приїхали, я із міського із СНАПу приїхали, подивились, написали мені висновок. І я подзвонила в поліцію, приїхала поліція. Поліція все описала так само. А вже в травні місяці, коли почалось «Є відновлення», я сама по телефону сама подала. Тобто була ваша ініціатива? Ну, мені ж сказали, я сама перша ночі подала, вночі. Ну, я подала, в мене є відновлення не міського раду. Якби міське було, дали 500 тисяч. А так мені дали 200 тисяч отель. Ну, я ще раз подала. Приїжджали дивитися на то, і тоді взагалі написали на 800 тисяч, або сказали, пиши, що взагалі ти сама не потягнеш, не відновиш. Дякувати Богу, 200 дали. А наскільки складно було взагалі отримати сертифікат? Бо коли система «Є відновлення» почала працювати, програма, Так. дуже багато було нарікань, що вона не працює, дуже часто змінювалися там певні правила по документах. Наскільки вам це легко вдалося? То так. Бо люди бояться, кажуть, я не буду подавати, Та як бо це не складно. подавати? Який складно? Взяла, написала по інтернету все. Скільки часу зайняло у вас від того моменту, коли ви подали заявку, до погодження? Погодження, господи, 2 місяці. Мені дали мені або в кінці червня, або в кінці липня, або як слідуючий місяць, це серпня. Серпень. А так дуже швидко, є відновлення дуже-дуже швидко. Дякувати, дуже хороша бригада, мені хлопці зробили дах. Дах вийшов 370 тисяч, ото 200 Браво. дали, ще 30 тисяч. Ще одна організація мене дала. Тобто у вас фактично комплексне відновлення пішло, бо «Є Так. відновлення» вистачило на частково заміну повністю даху. Так. На частково, на дах, на частково, то що робота ж дорога, це ж не пишеться. І я ще 2 потолка, я теж 2 потолка там на тиждень зробила. По якості робіт, я як архітектор бачу, що дуже непогано зроблено. Бригада. Хлопців 3 робили, вони ж повністю зносили. Там наверху ще можна другий етаж жити. Тобто вони не латали його, а повністю переробили весь дах. Куди? Воно ж балки побиті були, вони все перебиті, балки були, воно ночі сплю, бабах, думаю, впала балка. Ще б чуть-чуть і він би завалився повністю. Людей дуже багато повернулося. Ми коли говорили з головою, то повернулося дуже багато, майже повністю відновлений демографічний стан там в місті. От і ви повернулися, теж приклад повернення. Немає у вас якихось думок, щоб знов десь поїхати? Нема, ви що, за нами Україна, за нами Київ. Наші воїни самі кращі. Все буде Україна. 8 березня 2022-го під час бомбардування центру Охтирки термобаричними бомбами зазнав пошкоджень місцевий будинок культури. Вибухом було пошкоджено покрівлю та оригінальні елементи декору внутрішніх приміщень і фасаду будинку. За попередніми підрахунками, кошторис відновлюваних і реставраційних робіт для цієї споруди складає майже 50 мільйонів гривень. Поки вистачило коштів лише на відновлення цокольного приміщення. Там створили сучасний конференц-зал. І зараз ми поспілкуємося з командою, координаторами відновлення цього народного дому. Вітаю. Мене звати Марко. Ми знімаємо міста Сумщини. Декілька буде серій, епізодів. І ми звернули увагу, коли підбирали матеріали про відновлення. Дуже часто це є відновлення інфраструктури, це є будівлі, адмінбудівлі, в першу чергу амбулаторії, лікарні, школи і дороги, як магістралі. Це є будинок культури, який був зруйнований, ми бачимо, він пошматований. І один з небагатьох прикладів, коли будинок культури, будинок, який не входить в критично важливу, скажімо так, інфраструктуру життя міст, селищ, відбудовується. Тобто ми знаємо, що там зараз іде якась ініціатива по відновленню народного дому, який тут був. І для мене це, наприклад, не дивно, тому що я знаю, що і Охтирка – це є рідне місто Івана Багряного, а в наш час, особливо зараз,
такий пласт культурного зацікавлення піднімається якраз розстріляним відродженням. Це покоління письменників, культурних діячів, які зараз цікавлять молодь, які молодь відкриває для себе по-новому. Як виникла у вас ідея в цей час, коли йде війна ще, вона не завершена, почати відновлювати заклад культури? Це була одна з ініціатив нашого керівника громади Романа Юрійовича про збереження, не про повне відновлення, зараз воно якби не на часі, але збереження. Вже громадою проведена значна робота по даному об'єкту. Це повністю відновлено дах, зроблено енергозбереження заходи. І саме головне, вже виготовили проєктно-кошторисну документацію на повне відновлення цього об'єкту культури. А наскільки, тобто це було рішення тільки керівництва міста, чи, можливо, і громадськість теж підключалася? Це ж запити громадськості, тому що в цьому будинку культури обслуговуються мешканці не тільки Чернеччинської, а й в основному міста Охтирки. Це центральний заклад культури, єдиний в регіоні, де має своєобразну таку історичну цінність і культурну приналежність. Народний дім Охтирки переживає вже третю війну. Під час Першої та Другої світової Народний дім слугував шпиталем для поранених. Сьогодні ж у ньому координаційний штаб, який опікується потребами вимушених переселенців. Станом на червень 2024 року в Охтирці понад 2000 людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Також у нас зараз проводиться купа заходів для молоді, для дітей, які спрямовані саме на згуртування і саме на збереження саме цієї, розумієте, єдності, яка в перші дні війни була нам всім така важлива, але зараз нам треба працювати над тим, щоб наша єдність і наша боротьба продовжувалася. Цей будинок культури – це дійсно символ, для нас це символ всієї нашої громади, що він дійсно історична гордість і гордість і приклад нашої згуртованості саме. Ще такий дуже цікавий факт, який, чесно кажучи, я для себе відкрив вже, коли цікавився тим об'єктом. Виявляється, Іван Багряний не просто народився у Охтирці, а він має відношення до цієї пам'ятки, до Народного дому. Можливо, ще розкажіть, яке саме, як він задіяний був в цьому Народному домі, його житті? Так, він працював безпосередньо в цьому будинку культури. Дуже важливий етап його життя саме був тут, і одні з найвеличніших його творів саме народжувалися в будинку культури. Можливо, ви знаєте, що є така величезна його праця, як «Тигролови». Так. Зараз всі діти в шкільній програмі його вивчають, і саме «Тигролови» були написані саме уже в місті Охтирка і в цьому будинку культури. Також у нього є дуже чудовий твір, такий «Сад гетьманський», який також був написаний тут. І зараз для молоді Охтирщини, так як я більше працюю з молоддю, це своєрідний такий символ, саме історичний, літературний, культурний. І якщо ми говоримо там про якісь культурні заходи і про культурні обговорення, то завжди згадується цей твір. І вже дуже приємно, що саме молодь, розумієте, цікавиться цим всім і намагається якось популяризувати цю історію. Ворог нищить наші культурні пам'ятки, аби знищити нашу ідентичність. Саме тому важливо дбати про збереження подібних культурних об'єктів так само, як дбаємо про лікарні та критичну інфраструктуру. Тому в Народному домі силами волонтерів і благодійників вже відновлено дах, розроблено всю проєктно-кошторисну документацію. Також відновлено декілька приміщень для дозвілля молоді та створено безпечний багатофункціональний простір. Розкажіть історію його, ідею, чому вона виникла створити тут такий центр в клубі напівзруйнованому, чому саме тут в підвалі, і що взагалі тут відбувається? Що це за ідея така? Ідея виникла в тому, що ми взяли участь в конкурсі Міжнародної організації міграції «Людський вимір». Нас відібрали, проводили з нами навчання, і ми подавали конкурсні міні-проекти, міні-ідеї. І одна з таких ідей – це було створення безпечного простору, яка була підтримана організаторами. Створили ми його, відремонтували за 3 місяці, придбали нам меблі, все комп'ютерне офісне обладнання, і вже на початку цього року він зафункціонував.
Команда активістів, які опікуються відновленням Народного дому, продовжує шукати кошти для ремонту решти будівлі. Вони відкриті для співпраці з фондами та благодійниками. Я, напевно, розумію, що це дуже боляче відчувати, що тут пустка, тиша повна, немає того звуку культурного нашого коду, але я так бачу, тут вишиванки порозвішували, якісь з гардеробу театрального, напевно, речі перебираються. Тобто ви в очікуванні того, що відновиться життя. Так, ми в очікуванні, і дійсно зараз тут знаходиться те, що ми змогли зберегти після того, як було бомбардування, і сподіваємося, що в майбутньому, коли ми переможемо, це все лише примножиться. Дякую вам за вашу працю. Насправді це дуже важливо, мега важливо, хто би що не говорив, порятунок культурного фонду, відновлення не лише будівель, не лише вулиць, газопроводів, а відновлення культурного життя України. Це те, що ми маємо берегти, і дякую вам за те, що ви це бережете. Дякую за розмову. Дякую. Дякую. Ініціативами щодо збереження історичної спадщини в Охтирці займається переважно молодь. Одним з таких культурних активістів є Владислав. Він намагається залучити інвесторів для відновлення історичної пам'ятки місцевого значення – будівлі готелю родини «Чикало». Владислав мріє, щоб у відновленій будівлі був молодіжний центр, щоб ця пам'ятка архітектури виконувала не лише історичну місію, а й слугувала місцевій молоді. Для мене це більше про пам'ять і інтерпретацію цієї пам'яті в сьогодення. Тому що знищити насправді дуже легко. Там розрушити ще щось. А от її інтерпретувати правильно і зробити так, щоб та ж сама молодь там не покидала місто, залишалася, гордилася своїми пам'ятками, історією і архітектурою. Треба це зберігати і розповсюджувати, популяризувати. В Охтирці Владислав не єдиний представник проактивної молоді. Ми поряд із колишнім заводом «Сільгоспмаш». У його приміщеннях місцеві активісти почали зводити урбан-парк, але його будівництво завадила війна. Та нині роботи відновилися. Опікується ними учасник громадської організації «Центр розвитку вуличних культур» Павло Ігнатченко. Він також ініціював розробку візії відбудови міста, зібравши воєдино бачення, потреби та бажання містян Охтирки. Привіт! Добрий день. Мене звати Марко. Мене звати Павло. А я архітектор і ведучий проєкту відновлення міст від команди «Юкрейнер». І сьогодні ми не просто так тут, на цьому об'єкті, не просто так спілкуємося, бо якось так склалися обставини і такі сигнали Всесвіту, коли ми з командою обирали об'єкти по відновленню, тому що ми в основному про відновлення громад, про відновлення об'єктів інфраструктурних. Ми говоримо з очільниками міст, ми говоримо з чиновниками, ми говоримо дуже часто з людьми, які волонтерять, беруть ініціативу в свої руки по відновленню. І в кожному місті ми шукаємо якогось певного візіонера, тобто з яким можна було проговорити про те, яким місто бачиться в майбутньому. Тобто людина, яка має певну візію, має певні мрії, і не просто її має, а реалізовує. І такий дуже цікавий момент. Ми, коли з командою відпочивали ввечері там, в одному з кафетеріїв, один з офіціантів, який допоміг мені там знайти аптеку, мені треба було аптеку, він мене провів гостинно. І по дорозі кажу, ви з «Юкрейнер»? Я кажу, так, а про що ви знімаєте? Я йому розповідаю, він каже, чесно, у вас, напевно, ще є свій сценарій, там якісь свої бачення, але я би вам рекомендував зустрітися з Павлом Ігнатченком, якщо ви знаєте такого. Я кажу, ну розкажіть щось про нього. І я отримав дуже багато цікавих позитивних речей від містян, від молодого хлопця, який горить так само якимось життям міста свого. І це був такий певний символ. А потім, ще коли ми побачили розроблену урбан-візію Охтирки, то всі карти склалися. Тому ми тут. Ми точно впевнені, що ми знаємо, чого ми тут. І хотів би поговорити просто про речі, які стосуються саме візії міста, і, можливо, про конкретний проект, який зроблений тут. Мені насправді дуже приємно. І якщо про мене так говорять офіціанти місцевих кафетеріїв, то все, це просто все склалось. Дуже дякую. Я вас так хочу дуже гостинно запросити в наш скейт-парк.
Як взагалі виникла ідея саме скейт-парку? Чому саме скейт-парк? Мабуть, я був ініціатором десь в цьому всьому. Тут скейт-парк, якби, бо ми стоїмо, да, тут рампа, але насправді нам хотілося, і називаємо його скейт-парк, але насправді нам хотілося створити таке універсальне місце комунікації молоді. Просто скейтбординг як одна із досить популярних складових сучасної молодіжної культури, така поп-культури, да, він привабливий, він такий ефектний, і воно працює. По-друге, в місті був досить такий, ну, скажімо так, видний рух скейтбордингу, хлопців, які катаються, і все починалось з того, що ми там якийсь організовували маленький івент з призами, там, я не знаю, грамотами, просто для того, щоб показати там той же владі і взагалі жителям, що цей рух є, що вони працюють. І на базі цього руху, мабуть, і почалось створюватись така скейт-тусовка, але, ну, тут, знаєте як, ми коли будували це, ми думали, так, окей, тут є рампи, але ми ж можемо поставити тут сцену, і це стане, умовно кажучи, там якимось таким танцплощадки. Зараз тут стоять тенісні столи, але при великому бажанні ми тенісні столи убираємо, тут може бути якась лекційна зала, тут може бути кінопоказ і таке інше. Тобто максимально конструктор, щоб не зав'язуватися. Влітку 2022 року Павло Ігнатченко відчув непереборну потребу робити щось для рідного міста. Заручившись підтримкою однодумців, він ініціював розроблення урбан-візії Охтирки. Дуже часто трапляються такі ситуації, коли таких активістів, урбан-активістів, громадських активістів приймають таких місцевих диваків, які, в принципі, щось хочуть поміняти, їм щось завжди треба, а це вимагає від влади теж включитися, тому що не просто так взяти там альбом, взяти проєктну документацію, покласти, дякую, до побачення. Тобто це громадська активність, вона вимагатиме від них роботи. Наскільки влада пішла на ту комунікацію, як взагалі відбувалася партисипація, об'єднання різних думок, громадських рухів з владою? Ну, от наскільки я згадую, да, як це було. То, що ви говорите про те, що як диваків сприймають, це 100%, і ми вже до цього звиклись. Да? Там, коли ми говорили, нам треба скейт-парк, на нас там, дивились, пальцем крутили біля голови. І тут така ж була історія. Вони спочатку не сприйняли, знаєте, це було як, ну добре, хай займаються чимось, бавляться собі, менше там нам мішать будуть. А потім нам мабуть, вдалося, знаєте, як залучитись довірою про те, що нам вдалося пояснити їм, наскільки це важливо для міста. Не для них, не для нас, а взагалі для міста і для його майбутнього відновлення. І вони, коли вони вже включились, вони побачили, наскільки це медійно залучено ресурсу, наскільки це фахівців залучено, це було куча досліджень, дослідників, це було соціологи. І вони вже потім почали сприймати трошки по-іншому. Вони вже більше інтегровано. І мені насправді дуже приємно, що у голови міста, я дивився на якихось фотографіях, лежить журнал «Урбан-візія». Ну, не журнал, це книга. Альбом, великий альбом. Це книга, і вона лежить, і я розумію, що, значить, десь оця довіра, десь оця важливість, вона все-таки, вони зрозуміли. Над цим працювало багато архітекторів, багато людей, які бачили не лише місто Охтирку. І це класно. Бо коли ми починаємо щось будувати, ми досить часто зациклюємося у певних межах і певних рамках. А ця молодь, вона була за кордоном. Вони порівнювали з іншими містами європейськими, з іншими містами українськими. І бачили набагато краще, ніж те, що є в нас. Але бачили і те, що наше місто також досить гарне місто Сумської області. Тобто довіра з'явилася вже після того, коли ви показали реалізацію По ходу своїх ідей. да. Це дуже хороший такий меседж тим багатьом в інших містечках, містах, громадським рухам, які говорять, що нас влада мусить чути, але насправді влада, чи якісь такі структури керівні, вони, маючи купу своїх ще проблем, дуже часто звертають увагу тільки тоді, коли зроблено вже щось, коли є що продемонструвати, таке намацальне. Зроблений там скейт-парк, в якому ми, наприклад, перебуваємо, чи зроблений альбом частково. І
Мені здається, я це використовую теж в своїй практиці, дуже часто варто донести цінність, яка буде цінність для міста. Не просто для громадських активістів, що це для нас, ми це самореалізуємо, а саме для міста, яка додана вартість містові буде. Урбан-візія Охтирки складається з двох частин. Перша – це дослідження міста, де зафіксовано те, що зараз є у громади, її сильні та слабкі сторони. Друга частина – це безпосередньо візія розвитку населеного пункту. Усі матеріали активісти розмістили на сайті охтирка.in, де всі охочі можуть ознайомитися з результатами досліджень та роботи фокус-груп, а також довідатися про наявні пропозиції розвитку громади. Слово урбан-візія для людей незрозуміло. Лайливе якесь слово. Да, Урбаністів ніби не люблять. Понапридумували собі, да. Але коли ми побачили, вау, і люди включаються, тобто це була така, знаєте, інтерактивна історія, коли просто напишіть на карті, що ви хочете, де змінити, знаєш. А містяни, вони знають, у них є якісь свої певні точки. І багато було тих от? Так. Це перетворився в чат ОСББ, коли там... Ні, насправді писав, що нам повезло, що ми не зібрали голів ОСББ, знаєш, ми зібрали жителів. Але це була реально активна така штука, і там комусь там не вистачає, знаєш, парку гуляти з колясками, комусь не вистачає, там, я не знаю, містка на озері, а комусь не вистачає велодоріжок, тому що Охтирка досить таке веломісто. Дуже часто, коли ми знімаємо наші епізоди про відновлення, лунають такі коментарі, запитання швидше, чи докори, чи запити, а чи варто взагалі відновлювати, коли йде війна? Одна справа, коли ці питання звучать там у Львові, Київщина, захід глибокий України, коли стоїть питання взагалі в тому, що у нас тут як такої руйнівної війни немає, така як на Харківщині, така як на Херсонщині. Тому так, треба відновлювати те, що зруйновано, тому що треба. В прифронтових, прикордонних містах, такі як Слобожанщина, тут стоїть питання, чи в візії вашій врахований момент, які об'єкти інфраструктурні, які ваші візії, мрії ми робимо після перемоги, а які треба зараз робити? Дивіться, тут питання в тому, що візія, вона збільшує на більш далі майбутнє, тому що першочергові речі, це історія опалення, історія електропостачання, водопостачання, якісь такі базові речі, про них говориться. Ми розуміємо, що наша близькість до кордону теж дуже впливає на якісь кроки. Але тут, я думаю, що харків'яни мене дуже зрозуміють. Саме важливо для нас зараз не стати такою, знаєте, забутою окраїною. Що, це десь там майже на межі з Мордором. Ми ж розуміємо, що там колись Харків був великою такою транспортною артерією, а зараз він може стати таким прикордонним містом з ворогом. І варто враховувати шляхи, як не стати. Інші напрямки діяльності, інші напрямки розвитку. Про це говориться в візії. Говориться про, враховуючи ризики, як ми можемо розвиватись. Базові потреби, це звісно, що їх треба робити зараз, тому що якщо їх зараз не робити, то місто просто умре і все. А це ж саме складне не відновлювати потім місто, в якому є життя, а саме складне вдихнути життя в місто, яке пусте. От в цьому ж і велика задача, щоб люди не втратили віру. І мабуть, це якась така базова історія про віру в майбутнє. Як би це банально не звучало, як би це не було таким, знаєте, занадто ванільним, але треба мріяти про майбутнє і вірити в нього. Тому що тоді навіщо це все? Під час створення урбан-візії відновлення Охтирки були враховані потреби і побажання не лише молоді. До її розроблення долучилися і пенсіонери. Також брали участь вчителі, військові, люди з інвалідністю. Тож Охтирка майбутнього має стати комфортним і доступним містом для всіх верств населення. А взагалі в умах людей може бути, що там Охтирка, там 40 тисяч населення, скучно, неінтересно. Але наша задача зробити так, показати Охтирку і
щоб в першу чергу не тільки в очах смотрящих, да, а щоб і в наших очах ми бачили Охтирку майбутнього. Це дає якусь мотивацію в подальшому розвиватись. Ну, мені, як львів'янину, насправді тут дуже комфортно. Тут масштаб міста мій в своєму темпі, в своїх відстанях, в способі споглядання, в атмосфері міста. Він мені комфортний. І я навіть виловив на думці, коли ми по Слобожанщині їздимо, тут насправді дуже багато є автентики збереженої. От ми з командою їхали в машині, і я дивився крізь вікно, скільки є на Слобожанщині автентичних будинків житлових, ще з залишками таких архітектурних вкраплень, характерних Слобожанщині, що в інших регіонах їх знищено. Тут і є, ми можемо побачити, але тут їх дуже багато. І цей регіон, він є самобутній, дуже самобутній. І я вірю, що після перемоги, коли у нас почнеться оце відкриття для себе всієї України, бо зараз ми не можемо ніде дуже їздити, не можемо спостерігати, це буде бум. Буде бум, і Слобожанщина, і Охтирка, і навколишні містечка, села, вони будуть затребувані з точки зору гостинності, туризму, бо тут є що подивитися. І наостанок ми говорили про загальні візії міста, про партисипацію, про об'єднання громадськості, а я би хотів запитати особисте питання. Які є особисті мрії про те, яким має бути Охтирка? Мені хочеться, щоб це місто було комфортним для моїх дітей і задовільняло їх потреби, щоб вони не хотіли уїхати куди. Окей, вони можуть поучитися, але щоб вони хотіли жити тут. Це перше. Це із таких якихось батьківських, знаєте, відчуттів. Мабуть, тому воно і робиться. А друге, мені хочеться, щоб Охтирка була туристичною і привабливою, щоб Охтирка була фестивальним містом. Щоб вона була містом, в якому цвіте, розвивається сучасна культура, і щоб, наприклад, наші колеги там, з Лондону, там, я не знаю, Амстердаму, Бристолю приїжджали і теж надихались. Бо навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення, я розумію, що нам не тільки є що взяти у європейських партнерів, колег, друзів, да, по обміну, а нам ще є що показати. І оцей комплекс меншовартості, який був довгі роки, його треба позбуватись. І це варто усвідомити, що Охтирка – це квітуче фестивальне європейське місто. Ось мені хочеться, щоб вона була такою. Я вірю, що так буде, і я би хотів теж помріяти, щоб я якнайшвидше після нашої перемоги з дружиною приїхав на якісь фестивалі в Охтирку, щоб привіз своїх дітей, які зараз захоплюються скейтом, щоб вони в скейт-парку трошки собі побавились, на якісь урбан-фестивалі з друзями приїхати і з командою нашої Ukrainer. Тому будемо мріяти разом і будемо разом творити оті зміни і відновлювати країну. Дякую за ту роботу. Дякую вам. Дякую. Дякую вам. Всі герої, якими ми спілкувалися, ці об'єкти, які ми дивилися, вони сплелися якось таке для мене чітке розуміння того, чим живе місто, і такий утворився певний наратив міста. А що ж це таке за місто Охтирка? Місто, яке проявило дуже таку круту мужність, зупинивши навалу росіян. Це місто, яке не було окуповане, місто, яке вибило росіян тероборонною, збройними силами. І місто, яке за це зазнало дуже жорстоких, жахливих руйнувань. Невелике містечко повністю мало зруйноване ТЕЦ, невелике містечко вщент мало зруйновано міську раду. Але місто дихає таким відчуттям сміливості, свободи, тої козацької. І це відчутно. Я, як людина, яка є патріотом нашої країни, я розумів, що є два варіанти. Або захищатись, або нас уб'ють. І я можу бути однією з перших цілей для ворога, як очільник міста. Разом зі мною була команда. Так, один в полі воїн,
Але коли ти приймаєш рішення, а їх є кому виконувати. Команда заступників, які всі мали можливість кудись виїхати, які всі мали можливість в перший же день покинути наше місто, але вони залишились, бо їм було, як вони потім всі говорили, нам було соромно. Ви залишаєтесь, а ми. До речі, в Охтирці це дуже добре прослідковується, коли є оцей зв'язок і взаємопорозуміння на базі принципів він-він, коли громадські активісти, молодь вміють правильно донести свої бажання, потреби керівництва міста через формулу «ми від цього отримаємо якісь сатисфакції, перемагаємо, і ви теж від цього виграєте». Тобто там у нас нема людей, які програють. Тобто громада виграє, керівництво виграє, і ми виграємо. І оця формула, яку вони дуже добре зрозуміли, дозволило активістам місцевим якраз донести важливість створення цієї урбан-візії, на базі якої вже зараз Охтирка, керівництво Охтирки вибудовує подальшу програму. Вже розробляється проектно-кошторисна документація, і молодь контролює цей процес, щоб максимально все, що зібрано в урбан-візії, перейшло в генплан. Є чіткий план, куди ми хочемо рухатись, які в нас є сильні сторони. І поки інші ждали, ми працювали для того, щоб створити цей план, щоб створити цю спільне бачення. Також ми сьогодні спілкувалися з партнерами, якщо можна так сказати. І так як ми спільнота вуличних культур, займаємось розвитком, адвокації, тому що ця культура довгий час маргіналізувалась. І насправді вона маргіналізувалась не тільки в Україні. Створити щось схоже по інтеграції вуличних культур, тому що деякі з них вже стали олімпійськими дисциплінами, деякі вже стали видами мистецтва, інтеграції в сучасне життя міста. Це у нас колись була така шутка, що Охтирка – український Бристоль. Чому? Там є багато причин, тез і легенд, чому. Але у Бристоля була колись навала графіті, яку після того вони могли зробити дійсно культурною спадщиною. І це важливо. Так і ми, речі, які є тільки в Охтирці, якісь наші особливості, ми маємо зробити, винести на передній план і показувати всім. Це така наша сильна сторона. Дуже надихаюче було. Коли ми бачили в той центр розвитку вуличних культур, який він створив, скейт-парк, молодь приходила. Це не формальна якась структура, організація, яка створена для галочки. Мовляв, ми активна молодь, і ми для галочки, для міста зробили таку структуру, якусь з надуманою назвою. Ні. Під час навіть запису нашого інтерв'ю багато дітей, підлітків приходили. Коли ми завершили записувати інтерв'ю, багато молоді поприходило. Ми бачили ці графіті мистецькі, які створені в просторі навколо, на будівлях, які ініціювали як фестиваль вуличного мистецтва. І це було... Так, ми живемо в умовах постійних тривог. І в умовах постійних тривог якраз відчуття безпеки створює не лише укриття, а от такі надихаючі проекти, ініціативи, які робить молодь, бо ти тоді розумієш, для чого тобі жити. Друзі, долучайтеся до нашої спільноти донейтерів на платформі Contribі та підтримайте Юкрейнер. Підписуйтеся на наш YouTube канал, діліться випусками в соцмережах, пишіть свої враження від серії та ставте вподобайки.